хотіла би новий айфон. Галя хотіла би чоботи нові і Шанель номер 5, великий флакон. І від Сваровські сережки чудові. Галя хотіла би сумку нову, будь-яку Гуччі чи Дольче Габбана. Знаєш, Галинко, на твою губу буде, напевно, єдина порада. Єдина порада. Галя, пиши листа до Миколая. Галя, пиши листа до Миколая. Галя, пиши листа до Миколая. Галя, чого ж ти чекаєш, Галинко? Галя, пиши листа до Миколая. Галя, пиши листа до Миколая. Галя, пиши листа до Миколая. Галя. Галя хотіла багато чого, і якось зовсім отак випадково. В Чехії на заробітках давно, в литку кладе її хлопець Микола. Чого ж ти чекаєш? Галя, пиши листа до Миколая. Галя, пиши листа до Миколая. Галя, пиши листа до Миколая. Галя, давай, Галя! Галя, пиши листа до Миколая. Галя, пиши листа до Миколая. Галя, пиши листа до Миколая. Галя. Але не айфон, і не новий, і без купи секретів. А замість сумки від Louis Vuitton приїхала сумка чеських паштетів. Та Галя цілує Миколу у ніс, радіє, що свята він тут зустрічає. Важливо не те, що Миколай вам приніс, важливо, щоб стати комусь Миколаєм. Галя, пиши листа до Миколая. Галя, пиши листа до Миколая. Галя, пиши листа до Миколая. Галя, давай, Галя!